Далі про ситуацію на Харківщині розпитаємо заступника голови Харківської обласної військової адміністрації Романа Семенуху. Його долучаємо до ефіру. Пане Романе, вітаю вас. Дай Боже здоров'я всім. Добрий вечір. Навзаєм. Пане Романе, насамперед, будь ласка, розкажіть про ситуацію в Куп'янську, які росіяни напередодні закидали кабами. Станом на вчора повідомлялося про двох загиблих і одного пораненого. І також повідомляли про значні руйнування у центральній частині міста. Чи є якісь оновлені дані? Ну, власне кажучи, обстрілювати загалом Лиманський-Куп'янський напрямок окупант не припиняє. Ми також і вночі, і зранку мали обстріли насамперед позиції наших військових російськими керованими авіаційними бомбами. Куп'янськ щодня фактично піддається руйнаціям. Ну, можна по-різному рахувати, але близько 10 кілометрів до лінії зіткнення, до безпосередньої лінії фронту від, скажімо, центру міста Куп'янськ. Тому, безумовно, на превеликий жаль, Куп'янськ щодня немає, напевно, там рідко який буває день, коли Куп'янська громада, бо Куп'янськ – це фактично агломерація з трьох населених пунктів, власне, Куп'янськ, Куп'янськ, Вузловий і Ківшарівка, які піддаються щоденним обстрілам. Загалом можна сказати, що за попередню добу, якщо говорити станом на зараз, близько 20 населених пунктів зазнали обстрілів. Це насамперед північне прикордоння, власне кажучи, державний кордон з країною агресором. Ну, а також, як я вже зазначав, на Лиманському напрямку і, зокрема, на Куп'янській громаді. Сам Харків, якщо говорити, на щастя, відносно спокійно. Тобто за цю добу Харків обстріляний не був. Пане Романе, чи ведеться евакуація, у тому числі дітей насамперед? Скільки жителів області евакуйовано вже? Ну, дивіться, евакуація відбувалася під час деокупації, коли була друга контратака Збройних сил України, тобто це вересень 2022 року. На той момент декілька тисяч людей за власним бажанням були евакуйовані на, скажімо так, більш спокійну територію, розміновану. Наразі в чотирьох громадах оголошена примусова евакуація для певних категорій громадян. Це діти, це малорухомі люди, люди з інвалідністю. Є конкретний перелік людей, щодо яких органи національної поліції, місцеві воєнні адміністрації здійснюють евакуацію. Надається житло в місті Харкові. Але загалом є люди, треба говорити, що які відмовляються від евакуації. А також ми, не дивлячись на безперестанні воєнні дії, лінію фронту, фактично маємо щоденну міграцію. Знаєте, коли люди там протягом дня можуть заїжджати, там до того ж самого Куп'янська вузлового повертатися. І такі міграційні процеси ми спостерігаємо там, скажімо, в небезпечних громадах ну, щодня. І, пане Романе, ще запитаю, ті, хто залишається або мігрує, як ви сказали, в яких ну, вони перебувають умовах, чи потребують гуманітарної допомоги, чи відомі ці об'єми? З гуманітарною допомогою проблем немає. Ну, скрізь організовано пункти видачі гуманітарної допомоги. Десь це відбувається щодня, десь там декілька разів на тиждень. Працює і доставка пенсій, працює і там відділення Нової пошти, відкривається відділення Укрпошти, майже скрізь забезпечена, скажімо так, і робота банкоматів, продуктів, мереж магазинів продуктів харчування, таке інше. Тобто тут немає проблем, навіть не дивлячись на ці всі там страшні, непрості, скажімо, умови життя. Якщо так можна, наскільки це в принципі прийнятно говорити, устаткувалося, тобто люди отримують найнеобхідніше щодо гуманітарної допомоги, є центри, і кожен мешканець тієї чи іншої громади чітко знає, о котрій годині та чи інша гуманітарна допомога може надаватися. Привозять гуманітарку. На жаль, досі понад 20 населених пунктів у нас лишається після деокупації там, де, скажімо, немає інтенсивних бойових дій без світла. Причина в замінуванні або близькості до державного кордону на півночі Харківської області, це Харківський район і частково населені пункти Чугуївського району в районі населеного пункту міста Вовчанськ, лишається також без світла, тому що ну, це фактично той самий, це кордон, скажімо, їм важко назвати, тобто це є і державний кордон, який контролюється Збройними силами України, але водночас це є...
Це повноцінна лінія зіткнення. Так, зрозуміло. Пане Романе, я вам дуже дякую за розмову і за вашу роботу. На жаль, час вже закінчується. Це Роман Семенуха, заступник голови Харківської обласної військової адміністрації. Дякую вам. Дякую. На все добре.